вчора у нас відбувся в місті Києві з'їзд Українського об'єднання «Свобода», на якому ми висунули по всіх 7 округах, по яким будуть до вибори, ми висунули своїх кандидатів. Тобто ми беремо участь в виборах на всіх округах, зокрема, ми висунули і по 206 округу в Чернігівській області, в місті Чернігові, частині Чернігівської області, висунули нашого кандидата. Відповідно, ми будемо підтримувати його, наші місцеві організації будуть працювати, ми будемо допомагати з центру. Чинно, пан Федорок, в нього є вже досвід на цьому окрузі, він там, в принципі, вже людина відома, він брав участь в минулих виборах там. Тобто не треба буде йому там починати кампанію з нуля. І я впевнений, що наші місцеві організації будуть працювати доволі ефективно, вони мають досвід теж уже подібних виборчих кампаній. Тому, в принципі, я щодо конкуренції, то конкуренція на будь-яких виборах завжди висока. І, ну, якби це нормально, тому що це вибори, це змагальність. Головне, щоб ця конкуренція була чесна, щоб не було підкупу, щоб не було фальшування, щоб не було брудних методів ведення агітації і так далі. Оце головне. А чесної конкуренції ми не боїмося.